хто нас зачекав, залишився з нами. Говоримо про новий курс для нашої школи, інтегрований курс «Я досліджую світ». Ми пропонуємо і ознайомимо вас зараз з нашими посібниками, які відповідають програмі за редакцією Романа Богдановича Шияна. Відповідно до цієї програми в інтегрованому курсі інтегруються різні галузі: українська мова, математика, природознавство, громадянська освіта і основи здоров'я. Всього 7 годин на тиждень. Ми вже сьогодні говорили з тими, хто був на вебінарі з української мови, що відповідно до інструктивно-методичного листа 2 години української мови записуються на окремій сторінці, і вона називається «Українська мова в інтегрованому курсі». Про це ми обговорили вже на першому вебінарі, який був щойно, як ви прослухаєте його в запису. Зараз просимо розглянути наш методичний комплект «Я досліджую світ». Методичний комплект складається з підручника у двох частинах, робочого зошита у двох частинах і складається з календарного планування і будуть методичні рекомендації. Методичні рекомендації для того, щоб вам зручно було працювати. Щодо змісту. Зміст підручника розподілено на декілька великих тем. Доцвіт дитини, ну, тому що дитиноцентризм – це є провідна ідея взагалі нової української школи. І перша тема так і звучить – про мене. Друга тема – мій дім, це найближче оточення дитини. І потім моя країна – Україна і моя планета Земля. В залежності від того, який буде клас, і в залежності від того, яким чином буде розвиватися інтегрований курс, складові частини змістові будуть змінюватися. У даному випадку, коли ви будете працювати, ось починати працювати з вересня, ви розпочинаєте з теми «Про мене». Якщо ви подивитеся, то ця тема «Про мене» розподілена на кілька змістових частин. Перша змістова частина «Я у школі», тобто головна ідея «Я змінив свою роль, тепер я школяр, тепер я школярка, і що мене очікує». Далі я піклуюсь про своє здоров'я і про те, яким чином людина має піклуватися про своє здоров'я, і що кожна людина, і в тому числі першокласник, може зробити для збереження свого здоров'я і життя. Наступне, я досліджую. Ми говоримо про важливість органів чуття для сприйняття навколишнього світу і яким чином вони нам допомагають сприймати навколишній світ. Надалі, я досліджую світ. Це розділ, який в доступній формі знайомить дитину з можливостями методів пізнання світу, спостереження, вимірювання, дослідження, яким чином це організувати і яким чином ми міркуємо, коли щось досліджуємо. Наступна тема – це, я пропустила тему про емоції. Це тема вперше введена в підручники. Ми говоримо про важливість емоційного інтелекту і про те, що емоційний інтелект є однією з навичок 21-го століття і наразі в топі таких навичок. Я маю аналізувати свій внутрішній світ, розуміти свої почуття і для успішної комунікації розуміти емоції інших людей. І це перший крок ми робимо в першому класі, у першому семестрі. Закінчується розділ навколишнім світом, як я пізнаю навколишній світ, що мені цьому допомагає. І надалі другий семестр ще ми розглядаємо тему «Мій дім». Тема «Мій дім» розглядається
розглядається тема «Нідім», і через призму дому розглядається рукотворний світ, світ живої і неживої природи. І це дуже важливо, оскільки акцент робиться на тому, що те, що нас оточує, ми те і пізнаємо. Пізнаємо спочатку ті властивості, які ми можемо відчути і побачити, і далі вже заглибитися для подальшого вивчення. Також у першому семестрі є теми, які присвячені сезонності. Це тема осінь, і ми говоримо не тільки про наше довкілля, яке нас оточує, а ще довкілля восени з акцентом на сезонні зміни. І про сезонні зміни взимку ми говоримо у другому семестрі, а завершуємо на позитивній гарній ноті. Це про зимові свята, про зимові наші забавлянки дитячі, ну і про те, про той соціум, який нас оточує зимові свята. Розпочинаємо новий рік про мене, звичайно, з того, що ми живемо в Україні, і ми громадяни України, і наша школа є українською. З основних слів, які має знати кожна українська дитина, це Україна, батьківщина, ну і своє рідне місто, назва свого рідного міста, свого села, ну, можливо, і столиці України, міста Києва. Найцікавіше, звичайно, для дітей це познайомитися і зрозуміти своїх однолітків, однокласників, чому вони прийшли до школи і чого вони чекають. І ви бачите, що в другому завданні є діалог, який ми вам пропонуємо продемонструвати дітям, щоб вони його змоделювали, придумали свій діалог і попрацювали в парі. Ми вже говорили на попередньому семінарі про важливість парної роботи, яка передує організації групової роботи у першому класі. Це особливо важливо для дітей тривожних, для дітей, які не відвідували дитячі установи, або це важливо ще для повноцінної комунікації і розуміння з дітьми, що якщо ви щось робите на уроці в парі, то ви маєте комунікувати, тому що ось цей шар комунікації, він, як правило, розчинюється якимись пізнавальними завданнями, і діти не розуміють того, що головна задача спільної роботи – це мати спільні результати, спільні домовленості. Далі ви бачите на сторінці 5 ми повертаємося знову до правил нашого класу. Якщо ви переглядали підручники з української мови, правила є на форзаці. Тут ми говоримо також про правила, і знову ж таки, це не вони не обов'язкові для вивчення усіма учнями. Ви, можливо, не візьмете усі правила до свого класу. Це є як ситуація для обговорення, підтримка для тої бесіди, яку ви будете проводити. Ми вже говорили сьогодні про адаптацію, і ви писали, що важливо, щоб відбулася адаптація. І тому тема про мене, для того, щоб ви і матеріал, щоб можна було обговорювати з дітьми, працювати і разом створювати ось ту спільноту, в якій усім буде комфортно і безпечно. Нова українська школа – це організація освітнього середовища по-новому. Організація освітнього середовища по-новому – це не тільки розвісити красиві плакати на стінах, це організувати життя класу таким чином, щоб це життя класу керувалося певними правилами. І
це підготовка до дітей до життя в демократичному суспільстві. І якщо ми зараз говоримо про правила, які потрібно виконувати в класі, про правила, які організують наше життя в школі, то ми надалі формуємо людей, які мають виконувати ці правила для життя в суспільстві, комфортного життя не тільки їх, а й оточуючих. Тобто демократизація школи розпочинається просто з 1 вересня. Просто коли ви промовите слово «правила» і «діти», давайте ми з вами ці правила будемо обговорювати. Разом. Разом. Обговорювати, разом, разом да, їх моделювати і домовлятись, які правила нам потрібні для нашого класу. Це важливо, ми зупинились на даній темі, що це не нав'язування, не прикріплення готових плакатів чи вивчення з підручника, а насправді це для обговорення і для спільного рішення. І ще дуже важливо, коли ви говорите про правила. Ми зараз поговоримо про інтеграцію. Коли ми говоримо про правила, ще що важливо, щоб дотримувалися правила. У нас дуже класні правила, ми пишемо і проговорюємо, але питання того, щоб дотримувалися, це інше питання. І це є теж важливо. З приводу інтеграції. Це інтегрований курс. Отже, зміст передбачає включення різних змістових ліній з різних галузей. Ці включення є органічними. Основою є теми, які ми вам пропонуємо, і ще основою є різні види діяльності, які мають це інтегровану діяльність. Якщо ми говоримо, якщо ви хочете більше дізнатися про інтеграцію, є курс на ЕДЕРІ, що зроблено в цьому підручнику? В цьому підручнику теми, які включені, вони вже передбачають інтегрований зміст, вони вже передбачають розгляд, наприклад, робочого дня і розуміння частин доби, розуміння видів діяльності і проговорювання цих видів діяльності. І розуміння того, що мій робочий день складається з певних діяльностей, і яким чином я можу це організувати, і це вже є здоров'я збереження і соціальна складова. Тобто інтеграція підручнику забезпечується на рівні змісту і на рівні видів діяльності, які потребують теж цієї інтеграції. Ще важливо, інтеграція передбачає системність мислення, розгляд того чи іншого, тієї чи іншої теми в системі, а система обов'язково передбачає взаємодію певних елементів. Якщо у вас не буде, якщо у вас буде просто нагромадження певних речей, певних фактів, це не є системне мислення. І в даному випадку інтеграція є механічною, просто сумарною. Про поділ, про українську мову, знову є багато запитань. Правильно ви зрозуміли щодо оформлення на сторінці, щодо календарного планування. Знову ж таки, у листі сказано, що учитель формує його так, як йому зручно. І ви можете абсолютно використовувати те планування календарне, яке отримали від нас, і записувати тему, і записувати вид діяльності. Про інтеграцію української мови при поділі. Ви проводите уроки, я досліджую світ за тими темами, які у вас зазначені. І нічого ще більше вам... Коли ви записуєте, ви вилучаєте, до кожного уроку прописані результати, очікувані результати мовно-літературної галузі. Ось ці результати мовно-літературної галузі, вони є підставою для формування змісту, для формування того, що ви, для формування змісту, для формування вашої теми. І ви можете на основі цього формувати тему і її записати.
Ми б вам не радили розмежовувати настільки чітко, тому що не розмежовувати, це зараз я буду проводити урок з інтегрованого курсу, оце я візьму частинку тут природознавства, тут я попрацюю з української мови, а тут я попрацюю з математики. Це має бути діяльність, яка сприяє цілісному розумінню того поняття, яке розглядається. До нашого підручника є робочий зошит. У даному випадку мій робочий день, ми тільки що говорили про розпорядок дня, і тут треба порівняти, дивіться, робочий день хлопчика і робочий день дівчинки. Яким чином, чим вони відрізняються, чим вони схожі, які акценти робочого дня взагалі школяра, і вивести це правило, і взагалі підхід до організації матеріалу і у підручнику, і в зошиті, цей підхід є компетентний і діяльний. Ми не даємо готових зразків, ми формулюємо завдання і проблеми таким чином, щоб діти самі доходили висновку, щоб вони самі щось досліджували. Який я, яка я? Це продовжуємо перші наші тижні. Ми вже обговорили, чому так важливо поговорити про дітей, для того, щоб вони адаптувалися, для того, щоб вони розуміли свою важливість у школі. І тут ми, ви бачите, і є теми з природознавства, є теми з основи здоров'я. Ось інтеграція, про яку ви, зокрема, запитували. Да. Тепер щодо тем з математики і мистецтва, і технологічної складової. Питання української мови виникло тільки тому, що потрібно ділити клас на групи. Тобто це питання поділу годин. І це не питання, тобто якщо математика проводиться усім класом, то проблеми в тому, щоб мати, вилучати щось з математики, ну, просто такої проблеми не існує. Тепер з приводу технологічної складової. Оскільки підручник, розрахований на 7 годин, все ж таки, містить 80 сторінок і жодної сторінки більше. При всьому нашому бажанні ми не могли повністю розмістити той зміст, який ми б мали вам надати, тому частина того змісту є у робочому зошиті. Ось, наприклад, це технологічна освітня галузь, технологія дизайн. І ви бачите, коли ми говоримо, який я і оцінюємо, яка я, ми говоримо не тільки про своє тіло і про зовнішність, а й про те, що я можу робити своїми руками. Да? Не тільки, що в мене права і ліва рука, а що я можу нею робити. І тут вправляння у дослідження паперу, вправляння в тому, що я можу зробити з цим папером, і ідеї щодо того, що можна зробити шляхом скручування серветки, способом скручування паперу маленького котика. Ви можете запропонувати дітям зробити чи котика, чи когось іншого. Да, зараз ви отримаєте номер листа, який ви можете знайти, де написано роз'яснення щодо поділу і вилучення монолітературної складової і уроку української мови. І про математику, і про мистецтво. І про мистецтво все там написано. Да, про особливості 2018-2019 навчального року. Ще раз вам надсилаю, ви в інтернеті одразу переносити і знаходити цей лист рекомендації. Да. Тепер ми говоримо про піклування про своє здоров'я, здоров'я збережувальна, громадянське здоров'я збережувальна
галузь. І перше, на чому акцентуємося, на те, що я можу бути пішоходом, хто такі пішоходи, про безпечну дорогу до школи і що забезпечує цю безпечну дорогу. Незвичайно, перш за все, я сам. І головний акцент в тому, щоб ми навчили дітей розрізняти знаки, які допомагають нам зберігати своє здоров'я, щоб вони розуміли, де потрібно рухатися, яким чином рухатися, які правила виконувати для того, щоб зберегти своє здоров'я і мали потребу виконувати ці правила. Ми по одній сторінці розглянемо, ось в даному випадку це розділ. Це теж я пішохід, попередня сторінка була з підручника, да, а це зошита, і тут потрібно позначити, хто є пішохід, хто є пасажир. Це діяльність теж не дуже проста для шестирічок, але це важливо, тому що різні є правила для пасажирів і для пішоходів, і спочатку треба, хто ж я такий, як учасник дорожнього руху, треба розуміти, а потім вже переходити до виконання певних правил. Це сторінка про харчування, харчування здорове і про те, що необхідно дитині для росту і розвитку. І ось тут на цій сторінці, на сторінці 15, ви бачите вже початок роботи з даними. Це нова змістова лінія математики. Взагалі в нашому підручнику і посібнику розміщені графічні організатори для таблиці, схеми, діаграми, для того, щоб вже з першого класу діти розуміли їх значущість і могли ними оперувати і надалі. В даному випадку, ви бачите, друге завдання – це є завдання для організації дискусії і для створення ситуації опитування і роботи з даними в першому класі, яка є цікавою. Формуємо емпатію. Це одна із навичок 21-го століття, найважливіших навичок, яка допомагає нам співпрацювати один з одним. І говоримо про радість і сум, говоримо про те, що ми всі можемо відчувати різні емоції відносно якихось одних речей. І важливо ще про те, щоб діти розуміли, що ті емоції, які вони відчувають, вони є природними. Але питання в тому, наскільки я можу переживати ці емоції, я маю право на те, щоб пережити ці емоції. Це моє життя. Але питання в тому, щоб іншим людям, які мене оточують, не було погано, навіть коли у мене ті емоції, які не є для них дуже приємними. Багато роботи з емоціями, з позначеннями, з маркерами цих емоцій для того, щоб акцентувати дітей на тому, щоб вони навчилися відчувати себе, розрізняти свої власні відчуття і відповідно рефлексувати. Тому що ми багато говоримо про рефлексію, але ми забуваємо про те, що ми маємо думати і над ходом своїх думок, і над тим, що ми відчуваємо, для того, щоб успішно комунікувати з іншими людьми, ми маємо розуміти і їх емоції також. Ви бачите, на 21-й сторінці вже з'явилася табличка. Дуже важливо, щоб діти зрозуміли принцип організації таблиці. Це таблиця, яка має рядки, яка має стовпчики і комірки. Ці три основні поняття, які діти мають розуміти і читати таблиці, і залишати в таких таблицях позначки. Читання таблиці має бути продовжено і далі у другому, третьому, четвертому класі, і створення самим таблиць і створення критеріїв для аналізу понять, які записуються в таблиці, це вже робота для четвертого класу. Про органи чуття –
про важливість профілактики якихось шкідливих, того, що може зашкодити здоров'ю. Тут ви бачите вправа на сторінці 29, вправа третя. Коли всі діти зараз люблять, ми бачимо багато людей ходять в навушниках. Як важливо обговорити з дітьми, як можемо, наскільки можемо посунути гучність для того, щоб для нашого здоров'я це було безпечно, щоб ми не втратили свій слух. В математиці, в інтегрованому курсі «Я досліджую світ» акцент робиться на вимірюванні величин, на роботу з даними і на роботу з геометричними фігурами, об'ємними і площинними. Ми хочемо звернути увагу, що робота з об'ємними геометричними тілами дуже важлива, тому що наші діти сучасні, вони мислять в світі 3D. І все, що їм пропонує комп'ютерні ігри, це є 3D. І те, що вони будуть надалі в віртуальному світі жити, це буде теж 3D. Тому дуже важливо, щоб діти навчилися розрізняти форму в першому класі не тільки площинні, а й об'ємні. Хочемо звернути вашу увагу, що зображення у підручнику, навіть об'ємних фігур, все ж таки ці зображення є площинними. І ці завдання, ось і завдання 1, і завдання 2, вони ніби просяться вийти до вас у клас, щоб ви принесли предмети, і діти змогли ці предмети, тих предметів торкнутись, погратись з ними, розглянути, чим же шкуля, яка є 3D, відрізняється від тої, яка зображена на малюнку. І якщо лупа, і можна щось розглянути, то і малюнки у підручнику, і предмети, які ви принесете, все це є діяльність підхід. І було запитання про мультимедійну підтримку. Немає зараз наразі мультимедійної підтримки до даних підручників. Але електронна версія. Є електронна версія підручника «Я досліджую світ». Там є мультимедіа. Там є і 3D об'єкти, і аудіофайли, і відеофайли. І я думаю, що скоро ви можете мати до нього доступ. Але максимально все, що ми можемо робити руками, все, що діти можуть досліджувати, це має бути у них в класі, тому що це життя і це діяльність не підхід. Да, ну це сторінка, ви бачите, для роботи над органами чуття. Да. Ну і для дослідження це сторінка підручника і сторінка робочого зошита. Якщо ви обговорюєте дослідження яблука за підручником, то потім ви можете дітям запропонувати в парі або в групі зробити дослідження, повторити це дослідження з будь-яким іншим предметом. Взагалі принцип побудови підручника такий, щоб діти навчилися досліджувати світ. Для того, щоб я досліджую світ, це було не просто фрази, і вони читали чиїсь тексти і таким чином розуміли світ, а для того, щоб вони робили певні дії і пізнавали світ в своїй діяльності. Для цього зроблено і підручник, і, ви бачите, зошит так само спрямований на активізацію. Коли я вдома один, тема зі збереження свого здоров'я, і ось тут є тема сталого розвитку, наступна сторінка, це про переробку відходів, про сміття, про сортування сміття. Ми продовжуємо цю тему і в другому семестрі про екологічні проблеми, про глобальні проблеми людства. Ну і взагалі долучайтеся до нашої групи «Хочу вчитися», «Я досліджую світ», «Рагнок пілот», або до наших сторінок в Фейсбуці, там буде багато інформації. І
вся інформація, яка буде з'являтися, буде розміщена в цих групах. Дякуємо вам за увагу, бажаємо вам цікавого навчального року. Ви професіонали, у вас все справді вийде, тому що ви вмієте це робити, а ми готові вас підтримувати. Бувайте здорові! Да, успішного старту 1 вересня 2018 року. Успішного старту в новій українській школі.